14 мільйонів гривень. Саме скільки виділила область на утримання екстреної медичної допомоги Красного Луча у 2013 році. Це чи не вдвічі більше, ніж змогло дозволити собі місто торік. Кошти підуть на закупівлю усіх необхідних медикаментів, палива та запчастин для автівок. Затрати з місцевого бюджету були достатньо ємкі на оказання допомоги, вірніше, на приобретення бензину, на укріплення матеріально-технічної бази. Тепер це все буде производитися за счет бюджету. Кстати, уже зараз планується виділення ще средств на приобретення ще одної машини і створення ще одної бригади для міста Красний Луч. У майбутньому планують повністю оновити автопарк швидкої. Суттєвими змінами на краще має стати створення єдиного диспетчерського пункту у Луганську. І вже звідти будуть вирішувати, яка машина поїде до хворого. Єдиний диспетчерський пункт – раз, і навігаційна система – два. Тобто, що собою вона представляє, це у диспетчера огромна доска, на ній висвічуються машини, вулиці, и откуда поступает вызов. И диспетчер смотрит, от какой машины до вызова ближе всего, она туда и передает этой бригаде, и эта бригада едет туда. То есть скорая помощь будет курсировать вот зонирована. Вот она зонирована там в районе 3-го микрорайона. И они ж плотно населенный район, поэтому она не будет мотаться туда, назад. Она будет этот район обслуживать от одного момента до другого, с той лишь разницей, что у диспетчера будет же информация, она сейчас в процессе оказания помощи или она свободная. Також диспетчер може вирішити взагалі не висилати машину, адже відтепер екстрена допомога буде виїжджати тільки на справді термінові виклики. Усі інші випадки – справи сімейного лікаря. Упорядочені визова. То есть они четко обслуживают только то, что нужно вот срочно сделать больному, чтобы спасти ему жизнь. То есть срочно доставить больной в роддом, срочно оказать помощь больному с инфарктом, с инсультом. То есть то, что случилось вот сегодня экстренно. Его необходимо доставить куда-то в больницу или оказать помощь на месте. Если раньше скорая вызывала к хроническому больному, и врач скорой помощи мог там посидеть, прокапать этого больного, а это, соответственно, затягивает время бригады на оказание другого вызова, то сейчас это четко должны выполнять только семейные врачи и семейные медсестры. Крім того, на базі лікарні шахти імені «Известій» планують створити відділення невідкладної допомоги та медичних катастроф. Приемное отделение должно быть перепрофилировано в отделение неотложных состояний, куда бригады скорой медицинской помощи будут доставлять больного и, не теряя ни минуты времени для установления ему диагноза, оставлять в этом отделении, продолжая работу на территории города, то есть по обслуживанию вызовов. Планов у посадовцев незліченна кількість. Вони запевняють, протягом кількох наступних років українська швидка сягне рівня європейських колег. Та щоб машина екстреної медичної допомоги прибувала до пацієнта за 10 хвилин, вітчизняні дороги також мають стати європейського рівня. Вікторія Кряд, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».